Притулок для собак, які губляться в метро, відкрили в Мексиці. За останні півроку таких понад 200 знаходять прихисток в підземці і песики без хатки. Детальніше про врятованих собак і нову оселю для них у нашому наступному сюжеті. Чорні, білі, руді, породисті і безпородні. У цьому притулку собаки на будь-який смак. Спільне в них тільки одне – усі потрапили сюди зі столичної підземки. У притулку є собаки, які загубилися, коли подорожували зі своїми господарями. Приміром, людина заходила до вагона, а песик не встигав і лишався на станції. Але здебільшого тут безпритульні собаки, які живуть у підземці. Нещодавно ми навіть врятували кількох цуценят. Свій прихисток для чотирилапих столична підземка відкрили нещодавно. За останні півроку працівники знайшли на станціях метро понад 250 собак. Спочатку їх віддавали до місцевих притулків, але зрештою вирішили побудувати дім для песиків без хатків. Собаки зазвичай дуже налякані, іноді навіть поранені. Більшість чотирилапих пережили стрес, і ми працюємо з ними постійно. Психологічна підтримка, щеплення, щоденні тренування з кінологами і прогулянки. Про ліпші умови годі й мріяти. Краще може бути тільки любляча родина. Ми приїхали саме сюди, адже тут дуже багато бездомних собак. Хочемо взяти чотирилапого друга для своєї дитини, яка має звикати до тварин, бо ж тоді вона буде добрішою. Цьому песику насправді пощастило. За невтішною статистикою захисників тварин у Мексиці 9 з 10 собак бездомні. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.